У воєнний час комунальні підприємства міста забезпечують прилучан теплом, водою, надають всі необхідні послуги. Комунальні служби надійно тримають тил. Аварійні бригади працюють цілодобово. Зараз кожен свідомий українець у нас відчуває потребу робити щось таке корисне для захисту своїх домівок, і кожен на своєму місці повинен якісно робити свою роботу, з розумінням ставитися до того, що ми повинні бути єдиними, допомагати армії, своїй державі, рідному місту і забезпечувати порядок і той тил, який для мирного населення і для військових є дуже важливим. Це дасть впевненість та спокій нашим військовим у тому, що їхні жінки, діти, їхні рідні знаходяться у теплих домівках і в безпеці. Тому ми забезпечуємо безперервність роботи нашого підприємства. Цілодобово в нас працює аварійна служба, виїжджаємо на всі заявки, частково виконуються роботи, ремонтні роботи гарячого і холодного водопостачання, також опалення, де виникають такі проблеми. Надаємо послуги по відновленню освітлення у квартирах та і також у підвальних приміщеннях, де це виникає за потреб. І відчуваю таку величезну відповідальність за всі ці процеси, які відбуваються в тилу, то просимо всіх мешканців по можливості і з розумінням ставитись до ситуації, та яка виникла у нас зараз на даний час, і сплачувати всі послуги, щоб забезпечити цей кругообіг всіх процесів, так як він дуже є важливим і забезпечує безперервність роботи нашої держави і у цей такий непростий час. Тому прошу всіх з розумінням поставитися до цього всього. У кого виникають які проблеми, то прошу звертати за телефонами. Це 714-39 і мобільний телефон 099-01-24-684.